Рівненщина, прикордонна смуга. На цих кадрах, знятих безпілотником, сотні старателів, десятки мотопомп і навіть трактори. Бурштин видобувають у промислових масштабах. Прикордонники все бачили, але керівник загону наказав копачів не чіпати. Працівники Державної прикордонної служби зобов'язані виявляти будь-які порушення і пресікати їх. Водночас з вказаним керівником підрозділу, його знайомим, другом, товаришем, особою, з якою він займався незаконною діяльністю, був певний договір. Ця особа відправляла йому відповідні смс, де вони будуть працювати. Цей керівник підрозділу надавав вказівки своїм прямим підлеглим не здійснювати там обхід або навпаки там здійснювати, однак не чіпати їх. За версією прокуратури, щотижня 24-річний керівник загону отримував від старателів подяку у доларах США. Грошима ділився з підполковником СБУ, аби той також нічого не помічав. Він в своїй діяльності просто закривав на це глаза. Також можна сказати. За це він отримував частину грошей. Корупціонерів затримували бійці спецпідрозділу «Альфа». Прикордонник так злякався, що викинув у піч навіть свої мобільні телефони. Але їх відшукали. І зараз це – докази в кримінальній справі. Обом затриманим за кришування янтарного промислу і численні факти хабарництва загрожує до 10 років в'язниці. А це вже Сарненський район. Тут поліцейські затримали групу старателів з мотопомпами. Але коли попросили про підкріплення, отримали наказ від свого начальника забиратися геть. Замість підмоги через кілька годин приїхали керівники, і не тільки цього підрозділу, і в брутальній формі пояснили їм, що тут їм нічого робити, їм треба звідси їхати. Співробітникам поліції, які погодилися надати свідчення, скажімо так, я не виключаю, що їм може загрожувати навіть небезпека. Ось фото Ігоря Харитонова. Це керівник Сарненського райвідділу поліції. Нібито зліг на лікарняний, а де зараз – невідомо. Ігор Харитонов наразі перебуває на лікарняному. Інспекція з особового складу управління кадрового забезпечення ГУНП в Рівненській області проводить внутрішнє службове розслідування, за результатами якого буде надана правова оцінка діям працівників поліції. В СБУ не приховують. У бурштинових районах Рівненщини корупція в силових структурах процвітає, а нелегальні старателі платять своїм покровителям десятки тисяч доларів щодня. І ці затримання, вочевидь, стануть далеко не останніми.